Доброго ранку, Голді. Мене звати Гай, і я живу у Фрі-Сіті. Я маю все, що мені потрібно. Окрім одного. Гей! Вибачте! Гей! Бад, ти не думав, що має бути щось більше? Більше за що? За наше щоденне життя. Чесно? Ніколи. Сьогодні все буде інакше, Голді. На що дивимося? Що ти робиш? Ти хто? Ми днями зустрілися на вулиці. Як ти знайшов мене? Я перечекав, коли проїде вбивчий потяг. Гай, послухай. Це складно пояснити. Та все це – відеогра. Я хочу тебе поцілувати. Це дивно? Послухай мене. Ти нереальний. З ким ти цілувалася? З Гаєм. Для цього немає кнопки. О, він знайшов ту кнопку. Баді, якщо нас не існує, то все, що ми робимо, не має значення. Слухай, брате, я ось сиджу з найближчим другом. Допомагаю йому пережити кризу. Отут і зараз. Цей момент справжній. Мілі, я знаю, цей світ лише гра для тебе. Та для мене це місце, ці люди, все, що я маю. Дякую, Гай. Хто він такий? Цей учасник відеогри Фрі-Сіті підкорив усіх, лишаючись позитивним героєм. Хто такий персонаж? І це правильно. Хто ж за його грою криється? Це лузер ламає гру, чувак! Та нехай він хоч Арнольд довбаний Шварценвельдер ліквідувати. Ми крута команда! Гай, через два дні гру зупинять. І ти, і місто. Все зникне. То врятуємо її? Було круто, як на мене круто. Ми можемо змінити світ, та треба об'єднатися. Я не розумію, що дійсно стояв в захваті. Я вперше за все своє життя за кермом. Що ти це не міг сказати? Ні. Кохаю тебе, персонаж! Дякую! Побережно, там! Такі симпатичні!